У цьому відкритому басейні, що на околиці Парижа, тепер плавають лише в гідрокостюмах. Раніше температура води тут була не нижчою за 26 градусів, та нині опустилася до 19. Через зростання цін на енергоносії доводиться економити, і воду вже не нагрівають. Утім, плавці не заперечують. Це просто щастя. Щиро кажучи, гідрокостюм мені дуже сподобався. Раніше я не плавала в ньому. Думала, що сковуватиме рухи. Та це зовсім не так. Навпаки, це приємно і освіжає. Ми почуваємося значно ліпше після тренування в гідрокостюмі в холодній воді, ніж без нього в теплій. Це бадьорить, але прохолодно лише 5 хвилин, поки гідрокостюм прогріється. Воду цього басейну олімпійського розміру прогрівають газовим котлом. Проте минулого року ціна палива зросла в 14 разів. У середині травня від нагрівання води відмовилися. У холодні місяці це дасть змогу заощаджувати до 50 тисяч євро. Ми постараємося продовжити роботу відкритого басейну, наскільки зможемо, доки температура не опуститься до критичних 15 градусів. Коли зовсім похолодає, плавці перейдуть до критого басейну завдовжки 25 метрів. Там температура води буде 28 градусів.